У Камінь-Каширському районі Волині візит до державного нотаріуса перетворився на ходіння по муках. Людям доводилось займати черги буквально зночі. Приїздять за десятки кілометрів із навколишніх сіл, вистоюють чергу і часто повертаються додому ні з чим. Все тому, що в районі бракує державних нотаріусів. Приїжджий фахівець з'являється у місті два рази на місяць і на кілька годин. Проблемне питання піднімали і на сесії районної ради. Напруга дуже серйозна. Люди нас стоять, приїжджають з села, приїде жіночка за 40-50 кілометрів, і в кінцевому результаті вона побачить нотаріат ваший з Любешова, який прийде один раз, на дві годинки, чи на три годинки. Така проблема не лише на Камінь-Каширщині. В райцентрах інших областей теж бракує державних нотаріусів. Однак в Камінь-Каширському ще й приватних обмаль. Ми кожен місяць, коли подаємо звіт, озвучуємо міністерству наші проблемні питання. І основним проблемним питанням це є нестача державних нотаріусів. В міністерство ця інформація постійно доноситься. Не в нашій компетенції виставляти вимоги до професії нотаріуса. Але я ще раз звертаю увагу, що в Камінь-Каширському районі нестача не тільки державних, але й приватних нотаріусів. Хоча кадрів бракує, вимоги Мін'юсту, кажуть районні депутати, надто жорсткі. Скласти іспити і отримати свідоцтво про право на зайняття нотаріальною діяльністю не так просто. Окрім вищої юридичної освіти, не нижче магістра, потрібно чимало стажу – 6 років у сфері права. З них не менше 3 – помічником нотаріуса або консультантом державної нотаріальної контори. У нас є дуже багато випускників з юридичною освітою. І вони закінчили державні вузи на червоні дипломи. Яке може бути таке нехтування? Європейська оплата. Розумієте, так не може бути. І сьогодні, наприклад, пройти стажування в нотаріаті, то це дуже складна процедура. Навіть якщо людина хоче і бажання має, так, то певних можливостей може немає. Якщо ж навіть можливість буде, то чи захоче молодий спеціаліст покидати великі міста і їхати у райони? Втім, змінити ситуацію, схоже, можуть лише у Міністерстві юстиції. Олена Лищук, В'ячеслав Марушко із Камінь-Каширщини для новин на часі.